우크라이나에서는 드론과 순항 미사일을 요격할 수 있는 이동식 대공 방어 부대를 공개했습니다. 우크라이나 군인들이 타는 오프로드 트럭에는 비행하는 목표물을 격추할 수 있는 기관총이 장착돼 있는데요. Вони літають так, як хочуть, на своїх, по своїм координатам, ми знаємо, вони по GPS координатам літають, змінюють напрямок, висоту польоту до 2 км, якщо він буде зверху, я його зможу дістати. Мобільні групи гарно тим, що я можу швидко швидко міняти позицію. То я можу переїхати з одного місця, якщо мені скажуть, що почули десь, можуть його супроводжувати. 러시아는 우크라이나에 수개월 동안 드론 공격을 가하며 각종 주요 건물들과 차량들을 타격해왔습니다. 이 러시아 드론을 격추시키는 임무 수행에는 이동식 대공 방어 부대가 최적이라 할 수 있는데요. зокрема, коли була нещодавна атака безпосередньо місті в Києві, були збиті от з таких кулеметів. А застосовуються всі засоби, які є на озброєнні Збройних сил України, починаючи від винищувальної авіації і закінчуючи от такими крупнокаліберними кулеметами. Щодо окремих випадків, які стосуються безпосередньо в Києві, безпосередньо було збите от таким крупнокаліберним кулеметом. 드론을 격추할 뿐 아니라 그동안의 러시아 공격 데이터를 모아 러시아 드론의 일반적인 경로에 대한 정보를 구축했는데요. 이를 바탕으로 우크라이나 군은 드론을 격추시키기에 가장 좋은 전략적 장소도 찾아냈습니다. Справа в тому, що ворог, аналізуючи кожен повітряний удар, він вносить коригування. Той чи інший напрямок змінюється, ті чи інші маршрути. Ми також це аналізуємо і з більшою вірогідністю, де саме буде наступний удар, ми розставляємо свої засоби, в тому числі такі мобільні вогневі групи. Ну і в подальшому, якщо ворог десь міняє маршрут, є 15-20 хвилин, щоб під'їхати ближче до... 러시아의 드론 공격을 막아낼 이동식 대공 방어 부대의 활약 기대해 보겠습니다.